Дощ іде, а ми скардуємо. Не знаю, чи в гараж зайде, чи ні. Не заходить. Не заходить. Так, я маю. Так, підвісили. Тальмочку. Артему вже круто. Вже щеплення зняли. Шківок зняли. І, коротше, оця опора чи подушка, коротше, розпалася вона. Де вона тут? Щось назад склеїлось. Доволік. Так, крутимо далі. Та хорош, хоч до дощів спіли в гараж заперти. Все таке під кришою трохи краще крутить. Зараз розберемо задню, передню балку, а тоді на стіл положимо і витягнемо коленвал. Забувся з вами привітатися. Всім привіт. 11 листопада. Зараз вже передньої кришки нема. Центрофугу зняв, бо тут щось воно все мокріло. Думаю, вже зараз поміняю прокладочку. Зад теж видно, що все робилося, на герметик садилось. Тут герметик. Наверно, вже тут, мабуть, коленвал мінявся. Щось мені так кажеться. Був один коленвал, стало два. Так, що, зараз положимо на стіл. Положимо на стіл. І підемо, наверно, пообідаємо. Бо вже діло. Обіденний, так сказати, вже. То треба вже піти щось перекусити. А тоді вже коленвал витягнемо. Тут вже чепуха осталася. Це таке діло. Бублик воно закутався. Каже, щось похолодало, блін, да? Бублик. Ти вже в зимню спячку влігся. А? Бублик. Тепленько тепер тобі. О, ще один прийшов. Лягайте, будете вдвох тепліше буде вам. Так, ну що, хотіли піти обідати. А Артем каже, вже давай, типа, докрутим, щоб я вже поїв, каже, ліг. І щоб сальце зав'язували, щоб я вже більш не виходив. Ну, та, в принципі, думаю, давай вже розберемо. Такий кусочок. Відломився. Це треба в Індію відправити. Вони там приварять. Я якось відео мені попалося, блін. Ото унікальні люди. Такі вещи творять, що це просто капець. Коленвал приварили, блін. А скати там я бачив, які дірки, що там можна залазити в ті дірки. Латають. І, навірно ж, і хода. Що воно це за маркировка? Хто знає. Рідний це коленвал чи вже міняний? Коленвал, звісно, бомбічний. Вкладиші теж, якби. Вроді то теж все нормально. Трошки є тут, усе небагато. Ну то не страшне. Це таке.
що, будемо їхати купляти коленвальчик. Це, звісно, ціни на них як на ракету, блін. Так, що, підемо зараз пообідаємо, потім ще вийду з вами, так сказати, поспілкуюся. Вадик, гони вже, їх задовбали кричать тут, а блін, аж качечку захотілося. Задовбав той Вадик, блін. Економе зерно, блін. Приганяє до мене їх їсти. Так, ну все, пішли ми обідати, бо вже щось слина тече. А бублик хитрий. Пустив котика, думає, вдвох все-таки як-не-як, а тепліше. Да, бублик? Персик. Тобі не холодно, а? Ти ж вже глаза закрив, храпеш. Підобідали з Артемом. Та так більше на вулицю і не виходили. А це вийшов вечором, думаю. Обіцяв, так сказати, з вами пообщатися. Коротше, яка в мене мисля? Це ж в мене тут усе топлів настить, моторпал. І хто знає, на них він жорстче працює, моторчик. А там старіші моделі пішли із топливної УТН. І вони якби м'якше роблять. Там УТН йшли топливні, а форсунки, так звані карандаші. А хлопці вже багато хто ці повикидав форсунки, поставили обичні ті, ну, старого зразка. От і в мене мисля поміняти топливну, УТН поставити і форсунки старого зразка. Тут, виходить, в цієї топливної, ось тут, виходить, штуцерок такий виходить, це, типа, смазка йде на топливну. То лі смазка, то лі слів. І оце така мисля поставити таку топливну, ну, УТН. Хто що про це думає, а ну скажіть. Коротше, подзвонив я в Харків. Там вони реставрація є і нові. Получається, сама топлівна без форсунок 20 тисяч стоїть. Ну, якби як для мене, то трошки дороговато. Завтра будемо їхати скуплятися. І, коротше, подумаю, якщо знайду топлівну, щоб замінити. А ні, може. Будемо повеземо цю. Ти бачиш, Bosch написано, ніфіга собі. На подкачки. А ні, то будемо цю вести на ремонт. Бо я так думаю, що причина більш цього, що коленвал репнув, більш цього, що в ньому. Ну, воно так його тіліпало, звісно, блін. Не по-дєцьки. Ну, обично в них посередині лупається коленвали, а це, блін, з краю. Непонятно. Або бува з цього краю обично ще лупається. Да. Короче, попав я на любов трохи. Ну, нічого, я думаю, зробимо. Конечно, вже руки опускаються. Я ж кажу, вже буває другий раз, вже і на землі не хочеться ніхера, бо прибутка як такого нема. Цей год усе, можна сказати, по нулях. Прошлий год ще, як кажуть, ще ми жили. А цей год, звісно, взагалі жопа. Ну, нічого, я думаю, що прорвемося. Ну, що ви думаєте по цьому поводу? Стоє міняти топливну чи ні? Я думаю, що стоє. А ну, може в кого валяється, так сказати, без діла топливна. Прикупив би, якби недорого.
А тільки ж треба, щоб желательно з коректором, щоб УТН з коректором було. Там трубочка така, ну короче, діафрагма така, типа йде. Трубочка. Все, вона йде сюди. Ну, короче, пишіть. Все, всім дякуємо за увагу. До наступних відео.